Зараз ми бачимо ситуацію, що не приходить людина Руслан Петрович Ротань на прес-конференцію. Ніхто не приходить взагалі. Люди сидять в Роздягальні, не виходять з Роздягальні. Я не знаю, що там відбувалося. Мені страшно про це думати. Треба зрозуміти лише одне: що Руслан Петрович Ротань людина, яка звикла. До того, що в усі колективи вона дуже авторитетна. Він був авторитетнішим гравцем в Дніпрі. Це був просто ну в роздягальні, ну, всі скаричку хто, що це був, в принципі, тренер 2. Е, це людина авторитет. Ну такий, я просто відкрив таку таємницю, таку футбольну залаштункову, що коли пегло дозволив собі кудись пихати Руслана Петровича в район на Крахмаліна Важабо, то потім команда йому просто сказала, що ти не, не ти не поїдеш звідси. Допоки ти не підеш, не знайдеш цю людину і не вибачишся перед ним, і що твої вибачення не будуть прийняті. Тобто, це, це людина з певним авторитетом в українському футболі. Я до вибачився. Що... Вибачився. Наскільки я знаю, вибачився. Вибачався там же на стадіоні. Там же на стадіоні. Mm. Тобто, це людина, яка не звикла що до нього не ставляться відповідно до його авторитету.